Майже за два роки після вибухів територія очищена. Військові звітують, земля навколо складів під Каленівкою розмінована на 90%. Нагадаю, потужна пожежа і вибухи у вересні 2017 року знищили майже 40 тисяч боєприпасів на одній із серед найбільших в Україні зброярень на Вінниччині. Нині журналістів запросили, щоб показати, як зводять нові сховища, обладнують їх відеонаглядом. З нами наживо звідти Борис Сачалко. Борисе, вітаю, розкажи, чи вразили тебе зміни? Добрий вечір, Олю. Є таке прислів'я: доки грім не вдарить, доти українець не перехреститься. І от на зброярні у Калинівці вже після того, як тут вдарив грім, вирішили долю більше не випробовувати. По-перше, тут насправді посилили охорону території, тут значно збільшили кількість піших патрулів. Але навіть не це сьогодні показували журналістам. На самій території і навколо неї десятки і десятки відеокамер. Інформації, власне, відео із цих відеокамер надходить у такий величезний командно-спостережний пункт. Ще й цими камерами можна керувати просто зі штабу. До 500 метрів вона може увеличувати і навіть розпознавати обличчя. І на постах встановлені зенітні прожектора, які, по-перше, на кожному посту вони моніторять заборонену зону освітлення десь до 500 метрів. Окрім того, на арсеналі встановили кілька веж із системами, які глушать радіозв'язок. Вони вже працюють, принаймні на території. Навколо арсеналу немає мобільного зв'язку. За час роботи глушників їх оцінили всі оператори і журналісти, бо радіомікрофони раз по раз у нас припиняли працювати. Військові кажуть, це система проти квадрокоптерів. Я нагадаю, коли склади вибухнули, чимало людей із навколишніх сіл казали, що бачили, як час від часу над арсеналом ширяли безпілотники. Тепер же у небі над зброярнею порожня. Є підрозділ протидії технічним засобам розвідки, які на зброні у яких є сучасні українського виробництва засоби РЕБ, підрозділ протиповітряної оборони, озброєний ЗУ-23-2, призначений для знищення, якщо не вдалося придушити сигнал, за допомогою яким управляється безпілотний літательний апарат. Щодо самого відновлення території, операторів безпосередньо до складів не підпустили, мовляв, аби не зафільмували зайвого. Втім, пустили журналістів, а тому звітую, і донині триває будівництво сховищ. Ракетні снаряди, як то від граду або від урагану, зберігатимуть у таких великих підземних сховищах. Вони вже частково готові. Для артилерійських набоїв існують наземні сховища, закриті. Я нагадаю, що донині в Україні існує така практика зберігати зброю просто неба. Це називається відкриті склади. А якраз такі і вибухнули в Калинівці, і саме тому тут нині так активно будують саме закриті сховища, щоб більше не легковажити. А військовики кажуть, після двох років розмінування території і досі біля арсеналу знаходять пошкоджені набої. Те, що можуть, вони вивозять на спеціальні полігони, а те, що транспортувати небезпечно, висаджують в повітря просто на місці. Ми почали цю роботу з квітня місяця. Якщо хто буде чує поодинокі вибухи на арсеналах, це не значить, що в нас якісь є проблеми. Ми просто займаємося ліквідацією тих наслідків, які проходять. Безпосередньо на цьому арсеналі роботи виконали вже на 90%. Залишилось порядка 10%, і до кінця серпня місяця ми плануємо цю територію повністю очистити від небезпечних предметів. І наостанок трохи цифр, бо насправді Калинівка – це не єдиний арсенал, який гуркотів останніми роками. Загалом до 2021 року планують звести 130 захищених сховищ, які приміщатимуть боєприпаси із відкритих майданчиків. Вартість такого убезпечення майже 4,5 мільярда гривень. І це лише половина від потреби. Загалом Збройним силам України потрібно щонайменше 300 ось таких закритих сховищ. На тому у мене вся інформація. Студія. Дякую, Борисе. Борис Сачалко із арсеналу під Калинівкою, де два роки тому зброярня злетіла в повітря, а нині триває ремонт.